Зараз ми знаходимося на алеї Казимира Малевича. Це місце, в мене особисто з ним пов'язано дуже багато. І особливо, можна сказати, що в моєму творчому доробку чи творчому шляху це місце позначене як певний етап. Тому що в 2008 році вперше за своє життя в мене з'явилась можливість зробити скульптуру в публічному просторі, тобто вуличну скульптуру. Ця скульптура, яка знаходиться в мене за спиною, називається «Лавки графіки». Вона символізує, ну не символізує, а показує таку дивну ситуацію, коли графіки, математичні чіткі графіки, вони збожеволіли і намагаються вискочити за рамки системи своїх координат. Також хочу сказати, що коли запропонували мені це місце, було дуже приємно знати, що тут є монумент, присвячений пам'яті Казимира Малевича. І взагалі, ну, я думаю, і мені особисто, і взагалі всім художникам ім'я Казимира Малевича, ну, як дуже важливе в сенсі, як, ой, як же сказати? На цьому місці стояв будинок, в якому народився Малевич. Зараз будинку нема, зате ми маємо вулицю Малевича. І крім того, маємо цю будівлю, яка своїми формами, своїми прямими лініями, своїми кутами, якимось чином здалеку нагадує ті речі, про які думав, і яким чином побудував свою теорію Малевич. Це як з камнем, який закинутий в воду, і довго-довго розходяться круги, і не знаю, чи де і яким чином вони повторяться. Є рідкі люди в історії мистецтв, які мають честь або нещастя жити в епоху зламу, коли міняються цілі парадигмальні речі, міняється саме сам світогляд і форми мистецтва. Своїм чорним квадратом Малевич якраз і закрив величезну шмат історії мистецтва, який починався з Джота, з Чимабуе, який, по суті, своїм чорним квадратом Малевич закрив і відкрив зовсім іншу сферу. З пустоти він для цього, щоб ця пустота виникла, і потрібен був цей чорний квадрат, який абсолютно обнулив простір того, що називається книжним світом, логоцентричним світом, світом, який навіть світ пронизав через біле, свій білий простір, біле на чорному, і чорне на білому, і біле на білому, він відкрив простір до культурного, архаїчного світу, і таким чином, обнуливши цей простір, дав можливість новим поколінням, які прийшли пізніше, вже десь у 60-ті роки з мінімалізмом, концептуалісти почали працювати з його ідеями, які ми зараз пробуємо продовжувати. Казимир Малевич народився у Києві. І у приходській книзі Олександрівського собору, головного собору нашого міста, є запис, що у 1879 році його хрестили у цьому соборі. І для мене особисто ця історія має
величезне значення не тільки тому, що він геніальний художник і внесок його в історію мистецтва неможливо переоцінити, а саме тому, що я навчалась у Києві в школі, вивчала історію мистецтв, але я вже достатньо дорослою знала, що Казимір Малевич народився в цьому місці. І це для мене історія якоїсь певної недооціненості постаті історичної в рамках цілої країни. І, звичайно, він польського походження, звичайно, багато хто вважає його російським художником, але фактом свого народження Казимір Малевич завжди буде належати цьому місту. Тут, на Володимирівській, 47, точніше, не в цьому будинку, оскільки старий будинок давно знесли, навчався у Київській художній школі Казимір Малевич. Навчався він в одного з корифеїв реалізму в Миколи Пімоненка для того, щоб через 20 років фактично підірвати великий стиль і унеможливити повернення назад. В своїй праці 1921 року «Лінощі як дійсна істина людства» Малевич пише: «Багатьма словами часто покриваються істини, котрі не можна відкопати. Мені здається, людина з істинами вчинила дивно і уподібнилась тому кухарю, який мав багато горщиків з різною їжею. Зрозуміло, що кожен горщик також мав кришку, аж ось, неуважно, кухар понакривав горщики, переплутавши кришки. І тепер не можу вгадати, де, що і у чому міститься. Мені видається, що у людей так вийшло. На багатьох словах чи істинах існують кришки. І тоді кожній людині стає ясно, що ж міститься під цією кришкою. Піднімати всі кришки, вскривати поверхні, ставити під сумнів слова, образи, істини та й саму людину. Мені здається, що це одна з найважливіших спадщин Казиміра Малевича. І, певно, це має бути дуже важливо для художників, номінантів премії Малевича, одним із засновників якої є Цесе». Малевич в сучасній Україні опинився в певному вакуумі. Художники їм не цікавляться, тому що в них немає часу, вони створюють матеріальні цінності. Мистецтвознавці їм не цікавляться, тому що вони намагаються втиснути сучасне мистецтво України в сучасну Україну. Але одного разу я побачив у фільмі Кіри Муратової «Сентиментальний міліціонер» 92-го року. Розуміння Малевича справжнє. В будівлі, звичайно, дев'ятиповерховий будинок, трикімнатна квартира, де мешкає мільйони українців в такій квартирі. В оселі звичайного міліціонера на шафі стояв чорний квадрат. І це відбулося. Відбулася ця людина, яка нарешті замість ікони, замість портрету Ілліча, Брежнєва, Горбачова. На цьому місці чорний квадрат. Це мрія Малевича. Кіра Муратова зрозуміла Малевича, як ніхто з українських митців. Вона реалізувала його давню мрію. Мало розуміє Малевича і премія, на жаль, імені Малевича. Носячи його гучне ім'я, вона ніяк з ним не пов'язана. Вона нагороджує художника. Вона не слідкує за тим, як цей художник працює зі спадком Малевича, як він розуміє Малевича. Можливо, взагалі треба давати цю премію не художнику, а мистецтвознавцю, який вписує, описує, спостерігає, фіксує сучасність, а не художнику. Кричевський, Багамазов, Бойчук, Сагайдачний, Крамаренко, Малевич. Хтось відчуває якийсь дисбаланс у цих прізвищах чи не бачить зв'язку у такому переліку? Кричевський, Багамазов, Бойчук, Сагайдачний, Крамаренко, Малевич. Ці всі люди були зібрані в одному місці один час, тут, в цих стінах, в цій академії, тому що їм було що сказати. Тому що вони хотіли щось сказати молоді, як і 80 років тому, так і молоді сьогодні. Зараз зовсім немає значення,
Можливо, хтось ненавидів тих своїх колег через те, що дехто міг дозволити собі намалювати виразні очі у візантійському стилі, чи дехто взагалі міг дозволити собі їх не малювати. Всі люди без винятку складають повноцінну багатошарову картину культури України 20-го століття, 20-х років. Професор Малевич у цьому переліку ставить крапку. На моє переконання, професор Малевич своєю фігурою каже: «Чоловіче темний, дивись на світ ширше». І в цьому контексті премія, ініційована Польським інститутом, повністю прямує цим же напрямом. Вона не завужує, не ставить стилістичних рамок. Вона просто намагається відобразити стан української культури такою, якою вона є сьогодні. І все добре. Премія Малевича вручається митцям до 40 років. За внесок. Чи це багато часу, чи замало? Для внеска. Візьмемо Малевича. Коли він створив свій відомий чорний квадрат? До 40 років чи після? Відповідь – до. До 40 років. А також він зробив чорний круг, чорний хрест, ще розробив маніфест, який називається «Ад кубізма і футуризма к супрематізму. Новий живописний реалізм». А також декларацію прав художників, низку статей написав, архітектура як пощечина бетонно-железу, а також ось цвіта і об'єму, теорія нових системах в іскусстві. А також не варто прираховувати доробок Малевича до 40 років. Відомо, що Малевич намірено датував некоторі з своїх робіт неправильно. Що це значить? Про що це? Це значить, що час в мистецтві рухається за іншими законами, і ці закони встановлює митець. Як думав Малевич, коли ідея, образ з'являється у свідомості, не важливо, коли вона матеріалізується, стане картиною, предметом. Малевич постійно говорить про безпредметність світу. Саме тому він датував, я так думаю, свої роботи датою появи образу до творів картин. Тобто вік митця, вік твору рухається за іншими законами, не за законами предметного світу. Предметний світ завжди гальмує. Але також наша подорож з Малевичем має і сучасні згадки, а це сучасні згадки – це премія Малевича, яка заснована Польським інститутом у Києві у 2008 році. Премія мистецька для українського митця до 40 років. Ця премія, яка вручається митцю, який народився в Україні, яко також тут працює. Премія, яка також має показати, що сучасне мистецтво, воно дуже важливо, не тільки так для Польщі, як і також для України. І ця наша подорож з Малевичем в цьому році продовжується вже третій раз, тому що у грудні 2012 року ми побачимо третього переможця цієї премії. А хочу нагадати, що попередніми переможцями були Алевтина Кахідзе та Стас Волезловський.